Ви кажете про портсигар. Де продавали тютюн і взагалі сигарети в Тернополі? Я забула, в яких магазинах. Багато палили до війни в порівнянні з тим, що зараз? Та дякую, і жінки курили. Багато жінок курило в Запоріжжі. От безділля. Ну так, ви згадували, що не Так, працювали. так, так. А таке, як люлька, наприклад. Люлька, курили люльки Курили так люльку. само, так. Файки курили. А більше, наприклад, було проблем з здоров'ям, наприклад, таких явних курців можна було почути на вулиці, кашель Знаєте, такий я вам страшний. скажу, що Чи то було природні тютюн життя тютюн? вибирали, вибраний тютюн був, чистий тютюн, що сміття курили, так зараз курять. Що сміття курять, що тут курять тютюн правдивий. Що ж не курили так, як без пам'яті, папірос за папіросою. Так собі для забавки.